Третина продуктів, які німці купують у супермаркетах, опиняється на смітнику. Виправити ситуацію взялися екологічні активісти. Розпочати вирішили з уроків. Як відбувається навчання ощадливості в берлінській школі, розкаже Ольга Жидецька. П'ятикласники звичайної берлінської школи зібралися на важливий урок. Їх навчають ощадливому поводженню з продуктами. Спеціальний освітній курс розробили активісти екологічної асоціації. Вони впевнені, щоб допомогти планеті впоратися з глобальним потеплінням та засиллям сміття, треба прищепити її мешканцям навички відповідального споживання. І починати варто з маличку. Насправді третина їжі, виготовленої для споживання людиною, потрапляє в сміття. Тобто кожен третій продукт. Викиди парникових газів можна було б зменшити, просто цінуючи їжу і маючи менше відходів. І це був би вже велетенський внесок. На уроках ощадливого споживання дітям в ігровій формі розповідають, як потрібно зберігати продукти, щоб вони не псувалися. А ще пояснюють, чому слід цінувати їжу і не варто відправляти на смітник харчі, які з якихось причин втратили товарний вигляд. Приміром, можна обрізати прим'ятий помідор і зробити з нього цілком смачний бутерброд. У мене є родичі в Сенегалі, в Африці. У них не так багато грошей і їжі, тож вони зраділи б і шматочку яблука. Майже всі зберігають помідори у холодильнику. А тепер я пояснюю мамі, чому цього не слід робити. Саме на те, що діти привернуть увагу дорослих до ощадливого використання продуктів і розраховують екоактивісти. І мають поради для батьків. Зокрема, ретельніше планувати придбання харчів, не робити покупок спонтанно, а також шукати в інтернеті нові рецепти для використання того, що завалялося в холодильнику. Викидати продукти дуже і дуже погано для клімату. Ми хочемо жити тут через 100 років. Окрім того, активісти готують звернення до німецької влади, щоб переглянути нормативи термінів придатності для деяких продуктів. Адже часто виробники зазначають на упаковках рекомендовані дати вживання, тоді як насправді харчі не втрачають якості ще кілька днів після того. Тим часом Федеральне міністерство продовольства та сільського господарства просуває власну кампанію, мета якої – до 2030 року вдвічі скоротити кількість викинутої їжі. Так німецький уряд забезпечує дотримання однієї з цілі для сталого розвитку, запропонованих ООН. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер».